Лукашенко на зв'язку. Вусатий тарган вперше прокоментував заколот Пригожина. Білоруський диктатор так впевнено заговорив про вагомість своєї участі у вирішенні російської кризи, що на секундочку можна й повірити у його рішучість. Але є одне вагоме і категоричне «але». Путч Пригожина закінчився 3 дні тому, а Лукашенко наважився вилізти з своєї нори лише сьогодні. Під час цієї вилазки не обійшлось без улюблених нісенітниць Лукашенка. А я зараз вам покажу, откуда на Білорусь готовилось нападення. І якщо б за 6 годин до операції не був нанесен превентивний удар по позиціям, 4 позиції, я зараз покажу карту привез, вони б атакували наші війська Білорусі і Росії, які були на ученні. Ні, карту він і сьогодні не показав. Зате видав не менш ідіотичний конфуз. Мовляв, ледь не щодня на територію Білорусі підкидують трупи та залітають ворожі безпілотники. З-поміж іншого, Лукашенко а вже ж згадав про ті самі події довкола Пригожина і обмовився, що у білорусів і росіян одна батьківщина. А вже ж також не обійшлось і без НАТО. Вусатий тарган знову заговорив про колективний захід і про те, що НАТО перебуває на новій хвилі свого розширення і начебто створює видиму чи то невидиму загрозу для Мінська. Словом, Лукашенко багато чого наговорив, але по суті нічого нового не сказав. Всього лиш переказав іншими словами свою постійну маячню. І наприкінці свого виступу зізнався, наскільки він залежний від Путіна. Якщо вам сподобалося це відео, ні, не відео з Лукашенком, а наш огляд на його маячню, підпишіться на наш YouTube-канал «Україна сьогодні». Далі буде!